Донецька область – це міста та села, які прагне захопити ворог. 3000 обстрілів за добу – так зараз живе Донеччина. В таких умовах ми підтримуємо Збройні сили України, готуємось до зими, яка, прогнозують, буде найскладнішою за весь час повномасштабного вторгнення. Допомагаємо з евакуацією, будуємо фортифікаційні споруди. Оборона міста, евакуація населення – це один із самих головніших напрямків, що стосується нашого сьогоднішнього сьогодення. Проходження опалювального сезону – не менш важливий напрямок роботи для тих людей, які залишаються зараз в області. Доповіді з цих та інших питань вислухав очільник області Вадим Філашкін на черговій робочій нараді. На ній були присутні керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Серед іншого обговорили питання верифікації пацієнтів центрів первинної медико-санітарної допомоги. З 1 жовтня 2024 року до базової капітаційної ставки за обслуговування одного пацієнта віком від 18 років, що подав декларацію, застосовується коригувальний коефіцієнт 0, якщо такий пацієнт не має статусу «Успішна верифікація» в реєстрі пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я. Що це означає? Це означає, що первинки не отримують гроші за таких пацієнтів. Аби центри первинної медико-санітарної допомоги не втратили своїх пацієнтів, потрібно оновити їхні електронні картки в центральній базі даних. Триває з Донеччини і, зокрема, з Покровського напрямку евакуація населення. Працює два обласних транзитних хаби. На збірних пунктах передбачено короткотермінове перебування осіб, евакуйованих з зони активних бойових дій, наявне укриття та забезпечене надання гарячого харчування, продуктових наборів, гігієнічних наборів, оформлення разової грошової допомоги в сумі 10 800 на одну особу. В Покровській громаді і низці інших громад опалювального сезону не буде. Відсутнє і централізоване водопостачання. Працюють лише свердловини. Проблеми з водою і в інших містах області. Вже розроблені детальні плани дій в умовах скорочення подачі води. Розпочато впровадження цих планів, в тому числі шляхом залучення міжнародних благодійних і волонтерських організацій до буріння додаткових свердловин, організація підвозу води, опрацювання питання щодо ремонту аварійних ділянок та прокладання нових водоводів, придбання необхідної кількості ємкості та цистерн для води. Ворог робить все, аби життя на Донеччині було надскладним. Величезні проблеми в населених пунктах області із електрикою. На сьогодні внаслідок бойових дій повністю без електропостачання залишається 136 населених пунктів. 4 населених пункти залишаються без електропостачання частково. У зв'язку з складною ситуацією в об'єднаній енергосистемі, спричиненою масштабними руйнуваннями внаслідок масових ракетних обстрілів, протягом цього осінньо-зимового періоду очікується застосування графіків погодинних відключень. На нараді обговорили і питання транспортного сполучення прифронтових громад, допомогу представникам вразливих верст населення, дитячим будинкам сімейного типу та прийомним сім'ям. Вадим Філашкін особисто контролює виконання програм підтримки ветеранів війни та родин загиблих захисників і захисниць України.